Погіршення ситуації на Донбасі. Проросійські бойовики обстріляли Авдіївку. Прокуратура Донецької області кваліфікує це як теракт. Метою терористів є мирне населення. Повідомляє українська сторона. Унаслідок падіння снаряда практично у самому центрі міста Осколкові поранення отримав місцевий житель. Чоловік від травм помер. Також через обстріли бойовиків пошкоджені багатоповерхівки. Обстріли з боку пропутінських найманців відбувалися щопівгодини. Ну, десь приблизно 18-й годині почалися обстріли міста, причому почали обстрілювати на серед не стару Авдіївку, почали прострілювати, як кажуть, посілахів, Нову Авдіївку. Попали в центр міста, це буквально центральна вулиця міста Гагаріна 1, вона примикає до цього вулиця, це четвертий поверх попадання. Там зараз скажімо, ну, пошкоджено десь 5 квартир. Загиблих 10 українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Бойовики 66 разів обстріляли позиції села. То вогонь вели в усіх напрямках. Повідомили у штабі. На Донецькому терористи мінометним вогнем накрили Авдіївку, Кам'янку, Піски, Зайцеве, Верхньо Турецьке застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Працював снайпер. На Луганському терористи обстріляли кримське із мінометів різних калібрів. Там пропутінські найманці застосували 120 і 82. Міліметрові міномети під вогнем Широкиний Павлопіль. Гранатомети використали у Мар'їнці, Новотруїцькому, Новоселівці, Водяному та Лебединському. Росія збирається спрямувати чергові колони так званого гум конвою на Донбас. Повідомляють у МНС Федерації. Дві колони вже на поготові. 21 та 28 лютого. Вони мають вирушити до зони бойових дій. У Кремлі стверджують, нібито у фурах дитяче харчування і медикаменти. З 2014 року Російська Федерація направила на схід 59 так званих гумконвоїв. Українські військові кажуть, бойовики після доставки цих вантажів значно активізуються. Міжнародна команда розслідувачів Бен Лінкету оприлюднила доповідь, у якій йдеться про те, що перевезення установки БУК, з якої ймовірно збили літак рейсу MH17, здійснював. Відставний російський генерал-майор Сергій Дубинський. Відповідний звіт опублікований на сайті Белінкет. Згідно з інформацією, Дубинського називали командиром розвідки так званої ДНР його псевдохмурий, вивчивши фотографії, які військові викладали у соцмережах. Експерти Белінкет зробили висновок, що у транспортуванні Бука могли брати участь військовослужбовці 69-ї окремої бригади матеріально-технічного забезпечного збройних сил Росії, як відомо літак. Боїнг 777 авіакомпанії Malaysia Airlines, що виконував рейс з Амстердама до Куала Лумпур. Був збитий 17 липня 2014 року. На Донеччині загинули 298 осіб, що перебували на борту. Пасажирами рейсу були громадяни десяти країн. Більшість загиблих громадяни Нідерландів. Локада вугілля з Донбасу загрожує енергетичній безпеці України. Про це заявив президент Петро Порошенко під час засідання Ради національної безпеки і оборони. За словами глави української держави, вже виникли проблеми з енергозабезпеченням Києва, Чернігова, Краматорська, Кременчука і Сум. Крім цього, очевидні ризики для металургії. Через нестачу сировини підприємства повинні скоротити виробництво. Це зменшить надходження валютної виручки і вплине на курсову. Політику та інфляційні процеси зазначив глава держави. Також Петро Порошенко вважає, що ті, хто блокують, створюють Україні образ слабкої держави, в якій панує хаос. Таку картинку показують іноземні медіа, українські партнери з Євросоюзу і Сполучених Штатів рішуче засуджують блокаду. Додав президент нашої держави. Я хочу наголосити, вони блокують не Ордорло і не їм створюють проблеми. Вони Блокують Україну, вони блокують нашу боротьбу за відновлення територіальної цілісності. І, власне кажучи, це і є основна мета. Бо є тверда моя позиція, є тверда позиція нашої команди, що виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні. І є абсолютно інша хибна позиція політиканів. Які кажуть, що треба відрізати цю територію і де-факто подарувати її. Ще раз наголошую, і повторюю свої слова: не ви ці землі збирали, і не вам їх відрізати. Майже тисячу населених пунктів більше 20 районів перейменували в Україні. Про це повідомили в інституті національної пам'яті. Окрім того, демонтували майже 2,5 тисячі пам'ятників і пам'ятних знаків, що умістили пропаганду тоталітарного режиму у квітні 2015 року. Верховна Рада ухвалила так званий пакет законів про декомунізацію, серед яких закон України про засудження комуністично та націонал соціалістично нацистсько тоталітарного режимів та заборону пропаганди їхньої символіки закон передбачає перейменування низки населених пунктів, а також зміни назв тих вулиць, що мають стосунок до діячів і деяких подій в історії комуністичного режиму. Весь Київ планують обладнати камерами відеоспостереження. Їх планується встановити на усіх під'їздах до столиці, на основних транспортних магістралях та на входах до метро. Такі плани на цей рік озвучили в Київській міській адміністрації. Підтвердив їх і співорганізатор проєкту Київ Смарт Сіті Юрій Назаров. За його словами, наразі в українській столиці встановлено близько 4 тисяч камер. Більшість із них у громадських місцях. Технічні характеристики відеокамер Попередньо погодили із правоохоронними органами, тож відеозаписи можуть використовувати під час експертиз. Крім того, нині в онлайн режимі вже фіксується порушення правил дорожнього руху та паркування. Завдяки відеоспостереженню контролюють і рух громадського транспорту до кінця року. У столиці планують встановити ще 4 тисячі камер. Український біатлоніст Сергій Семенов посів четверте місце в індивідуальній гонці на чемпіонаті світу в австрійському Хохфільцені. Один промах на третьому вогневому рубежі завадив головній надії нашої збірної зачепитись за медаль. Саме індивідуальні перегони стали для Семенова виграшними. Єдину особисту медаль для української збірної в цьому сезоні бронзу він завоював на етапі Кубка світу в італійському Анхольці – Сенсацією змагань стала перемога Лоула Бейлі. Вперше в історії чемпіонату світу з біатлону став американець. На фініші володар останнього сотого стартового номера перегонів обійшов чеха Онджіа Моравеца. Третій результат у лідера Кубка світу француза Мартена Фуркада.